Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. Героїчний Ворошилов град за бойові заслуги у громадянській війні нагороджений орденом Червоного прапору. Червоний прапор Ради міністрів Союзу несе колектив заводу імені Жовтневої революції. Цей прапор – нагорода за самовіддану працю по випуску першокласних паровозів. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.